Спеціальні костюми та пожежна мотопомпа призначені для відкачування води у місцях, де пожежній машині немає доступу. Таку допомогу отримали рятувальники 7-ї державної частини міста ЧОП. Звісно, це дуже нам допомагає, що подальшому ми можемо допомагати людям. Бо ця мотопомпа нам буде допомагати під час паводків і під час, якщо є якась аварійна ситуація з водою, то можемо відкачувати воду. Це може допомагати, тому що якщо десь там треба воду забрати, то у нас проблеми тут є з гідрантами, але з допомогою цієї мотопомпи можемо забирати від водоймища. Гуманітарний вантаж передав рятувальникам від чеських партнерів із краю Височина очільник благодійного фонду «Віза». Володимир Чубірко каже, обіцяв допомогти цій частині, слово дотримав. Ми завозили централізований гуманітарний вантаж для наших рятувальників, і це одна частина, яка дісталася до ЧОП. За часи 5 років співпраці ми, на жаль, в ЧОП нічого не приходило. Так? Якось я був тут випадково з приватним візитом і зайшов на цю пожежну частину, пообіцяв хлопцям, що я повернуся. І тепер частину цієї допомоги мені вдалося їм сюди привезти. Я думаю, що це така, будемо говорити, і відповідальна частина, тому що вона на кордоні. І одна із самих бідних частин, тому що сюди не доходить якби основне фінансування, мала кількість жителів в ЧОПі. А і дуже приємно, що вдалося хлопцям допомогти і будемо далі співпрацювати разом. 30 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки в арсеналі Чопської 7-ї пожежної частини. За місяць у середньому гасять 3-4 пожежі, здебільшого у житловому секторі та екосистемах. Тож допомога саме стане у нагоді у нелегкій роботі рятувальників. А незабаром прибуде і наступний гуманітарний вантаж від чеських партнерів. Це шоломи, одяг, специнвентар і обладнання. Частину з обов'язково передадуть Чопському загону.